9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Кількість ворожих атак на сході країни збільшується. За добу 16 обстрілів. Поранено одного українського військового. Найманці вели вогонь уздовж усієї лінії розмежування, били з мінометів, зенитних установок та бронетехніки. Уже сьогодні окупанти завдали двох потужних мінометних ударів на Горлівському напрямку. За даними розвідки, протягом останньої доби трьох бойовиків знищено і трьох поранено. У зоні операції об'єднаних сил напередодні відбулися навчання. Протитанкові підрозділи тренувалися відбивати можливий наступ ворога. Як наші армійці впоралися із завданням, бачив Геннадій Вівденко. Прибуває вертоліт командувача операції об'єднаних сил на один із полігонів у Донецькій області. Негайно починаються навчання із відбивання атаки танків ворога. Умовний вогонь по нашій колоні, що йде насипом через водосховище. Насип пройти неможливо, військові інженери застосовують понтон. Загін хімзахисту випускає димову завісу, аерозольну суміш. Вона має прикрити висадку десанту. Це МТЛБ – броньовані транспортери. По-військовому неофіційно – моталиги. Озброєні протитанковими ракетами. Зараз наші відробили розгортання протитанкових комплексів «Штурм». Треба було відразити умовну атаку бронетехніки противника для подальшого переходу в атаку. Дії чітко показали, що навчені всі. Безпосередньо протитанковий резерв перетнув цю водну перешкоду, вийшов та зайняв вигідний рубіж та умовно наніс противнику втрати в його бронеоб'єкти. Майже всі протитанкісти мають чималий бойовий досвід. Є особливості навчань, тут же мінусові температури та особливий характер місцевості. Місцевість, на території якої проводиться операція об'єднаних сил, має дуже багато водоймищ, що потребує готовності підрозділів до виконання завдань з подоланням тих чи інших водних перешкод. Водна перешкода, її довжина, ширина була біля 200 метрів. Вони перетнули цю водну перешкоду безпосередньо за 3,5 хвилини, а від початку навантаження і до витяження всього зайняло 7,5 хвилин. Це відмінний показник. Після того, як протитанкісти умовно знешкодили ворожу бронетехніку, бойовий вишкіл демонструють українські танки. Подібні навчання проводять у прифронтовій зоні тричі на місяць або більше, залежно від обстановки. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Бойовики на окупованих територіях Донбасу примусово проводять медичне обстеження усіх чоловіків. Про це повідомляє українська розвідка. Окупанти також запровадили систему так званих мобільних призовних пунктів. Вони намагаються залучити якомога більше місцевого населення до загонів бойовиків, адже нині жителі окупованих територій під різними приводами відмовляються воювати. До осіб, які ухилятимуться від медичного обстеження, окупаційною владою передбачено застосування репресивних заходів. Так, у випадку затримання таких осіб на блокпосту чи пункті пропуску, їх направлятимуть до так званих органів державної безпеки на перевірку лояльності до російського окупаційного режиму. Оновлений проєкт резолюції щодо ситуації в Криму сьогодні розгляне Генасамблея ООН. Документ доповнений питаннями українських політв'язнів. Наприкінці вересня, під час виступу на загальних дебатах 73-ї сесії Генасамблеї, президент Петро Порошенко закликав її представників схвалити новий проєкт резолюції щодо окупованого Росією Криму задля підтримки українських бранців. Орегон став 19-м штатом США, який визнав Голодомор 30-х років минулого століття геноцидом українського народу. Відповідний документ підписала губернаторка штату Кейт Браун. Орегон також приєднався до вшанування 85-х роковин трагедії.
Стан спортсмена Олега Жоха вкрай тяжкий. Вночі його привели з Радивилівської лікарні до реанімації нейрохірургічного відділення Рівненської міської лікарні. Нагадаю, напередодні відомі українські спортсмени потрапили в аварію на Рівненщині на трасі Київ-Чоп. Олег Жох та його колега, найсильніший рукоборець світу Андрій Пушкар, їхали на змагання до Польщі. Пушкар загинув на місці. За інформацією поліції, Олег Жох на Сітроєні з невідомих поки що причин вискочив на зустрічну смугу і врізався в вантажівку. Крім спортсменів, в авто перебував 50-річний батько Жоха. Він теж загинув. Водій вантажівки не постраждав. Андрієві Пушкарю було 33 роки. Він 15 разів ставав чемпіоном світу і стільки ж тріумфував на чемпіонатах Європи з армспорту. Його товариш, 26-річний рівнянин Олег Жох, теж багаторазовий чемпіон світу і Європи. Сміттєва халепа у Чернівцях. Обласний центр фактично потопає у смітті. Вулиці міста заповнені опалим листям та гіллям, адже спалювати не потрібне, дозволяють екологічні вимоги, а вивозити його нема кому. Що кажуть на свої виправдання комунальники, слухали наші кореспонденти. 14 листопада 2018 року провулок Казарміни, тут, де ми разом всі робили клумбу для чернівчан, вже стихійне сміттєзвалище. Сміттєзвалищем керівник міської інспекції з благоустрою називає квітник у самісінькому центрі Чернівців. Замість газону купини потребу, опали листя, гілля, пластик. Це вулиця Щербунівка, історичний центр міста, центральна магістраль нашого міста. І таке состояння, якщо у нас в центральній частині міста, то ми розуміємо, що твориться у нас в дворах. Гори сміття по всьому обласному центрі. Лише у Чернівцях більше півсотні стихійних звалищ. Катастрофічна ситуація склалася в Чернівцях на даний період времени. Таких об'єктів сьогодні ми зазначили 57 таких стихійних сміттєзвалищ. Серед мотлуху багато опалого листя. Спалювати його заборонено, тож містяни просто згортають його у купи. І якщо раніше листя хоча б викидали у контейнери, то зараз залишають просто на тротуарах. А звідти їх прибрати нікому, кажуть комунальники. Не хочуть іти працювати. Зарплата мінімальна. Люди, ті, що в нас працювали, можливість була виїхати за кордон, виїжджають за кордон. Тут не хоче ніхто працювати. Та проблема не лише з кадрами. Не вистачає також транспорту, а ще коштів. У бюджеті міста грошей на прибирання присадибних ділянок приватного сектору не закладено. Тому, якщо виносять то сміття на контейнерний майданчик, оформляйте, складайте протоколи. Якщо нічого не робити, кажуть екологи, такими темпами місто просто потоне у смітті. І додають, якби хто зацікавився, на рослинних відходах можна непогано заробити. При міській раді є трест зеленого господарства. Організувати компостні ями, туди вивозити це листя, потім робити компост і його продавати. Ще один вихід, на думку екологів, будівництво сміттєспалювального або сміттєпереробного заводу. Адже нинішній полігон не зможе вічно приймати відходи. І тоді апокаліпсису вже не уникнути. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Вимушені канікули і лікування холодом. На Дніпропетровщині опалювальний сезон розпочався частково. Додому спорядили учнів 40 шкіл, а у Кропивницькому в дитячій лікарні 16 градусів тепла. Чому? З'ясовували мої колеги. Із понеділка у майже 20 навчальних закладах Кам'янського через холоднечу вимушені канікули. З понеділка температура в класах в багатьох набагато нижча, це в межах 10-13 градусів. Вчителі з обігрівачами у верхньому одязі працюють над ущільненням шкільної програми, аби учням не довелося через канікули вчитися у вихідні. З протягом додаткових канікул навчання йшло дистанційно, потім буде оптимізація навчально-виховного процесу. Холодні батареї у дошкільних закладах. Приміщення обігрівають електроприладами. На сьогоднішній день у нас 30 дітей. Це зв'язано з тим, що немає опалення. А ті батьки, які працюють, нема з ким дітей залишати вдома, вони приводять до дитячого садочку. Тепловики чітко не кажуть, коли дадуть тепло. Дніпровська ТЕЦ не отримала від «Нафтогазу» лімітів газу. Компанія заборгувала монополісту понад 1 мільярд гривень. На підприємстві пояснюють, заплатити зможуть лише після того, як розрахуються з ними. Ми дуже давно добиваємося отримання номінації, і НАК «Нафтогаз» всіми силами намагається препятствувати цьому процесу. У Кропивницькій дитячій лікарні опалювальний сезон розпочався вчасно, однак температура у приміщеннях 16 градусів. Бачите, яка температура для діток? Пневмонія во всіх. Разве можна в такому
холодильнике сидеть. Все возмущаются родители, все недовольны, но никто ничего не делает. Дітей за можливістю на ніч забирають додому батьки. Тих, що залишаються, медперсонал зігріває, як може. Ну, много электроприборов мы включать не можем, потому что здание старое, электропроводка тоже. Горячая вода есть, бойлеры есть, так что мы можем бутылки с водой греем. Тепло в лікарню постачається централізовано, та попри теплі батареї все одно холодно. Керівництво каже, все через застарілу тепломережу в закладі. Однак нічого вдіяти не можуть. Приміщення лікарні не належить місту, його орендують. У мерії про холоднечу в медзакладі дізналися від нашої знімальної групи. За їхніми даними, там допустимі плюс 19. Ну, до цього у нас не було звернень від лікарняних закладів. Ще ми проведемо роботу із теплопостачальною організацією для того, щоб дійсно з'ясувати основні причини. І якщо в Кам'янському діти сподіваються піти до школи вже 19 листопада, то в Кропивницькому маленькі пацієнти і керівництво лікарні готові вкотре просити міськраду вирішити проблему з опаленням. Олена Мандалюк, Олена Бринза, Іван Біленко, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер». На Рівненщині медики протестують. Вони вже 4 місяці без зарплати. Працівникам районної лікарні заборгували 9 мільйонів гривень. На знак протесту вони перекрили дорогу. Чим завершилася акція? Про це далі. Міжнародна траса Київ-Чоп поблизу міста Дубно у блокаді. Рух перекрили медики. Лікарі, медсестри та інші працівники Дубинської центральної лікарні вже кілька місяців не отримують зарплату в повному обсязі. Нас обманюють, кажуть, що є гроші, прийшли, але ми на місяць получаємо по 500-700 гривень вже на протязі цілого року. Довічі людей дотягнули, що не мають люди навіть на хліб дітям, що купити в школу. 3000 санітарка, 3200 медсестра. Дорогу медики перекрили одразу в двох місцях. Аби машини не могли рухатися в об'їзд, люди впродовж 2 годин ходили пішохідними переходами. За цей час по обидва боки утворилися кілометрові затори. Пікетники не пропускали нікого. Дехто з водіїв обурювався, дехто підтримував. Їдьте в Київ, пожалуйста. У Верховну Раду штурмуйте. Причому тут шофер? Причому тут люди? А? Я їх на 100% підтримую. Їм треба зарплата. Ви готові трошки постояти? Звісно, навіть годину можуть стояти. Приїхали на акцію і районні чиновники. Мітингувальників намагаються заспокоїти. Голова району каже, не розрахувалися, бо у місцевому бюджеті немає грошей. Районний бюджет, оскільки районна лікарня знаходиться на бюджеті, ну, не в змозі витягнути повністю в лікування 83 тисяч жителів, тобто міста і району. Місто Дубно не передає нам кошти медичної субвенції. Мовляє, людей розійтися і керівник лікарні. Запевняє, гроші знайдуть. Обіцяють розкуплення коштів із Києва на області. Область має перерозподілити ці кошти нам на лікарню. Так що до кінця місяця, листопада, має закрити ці всі місяці. Ввечері медики розблокували трасу, але зупинятися не збираються. І якщо грошей не побачать, готові знову влаштовувати акції. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Лондон і Брюссель визначилися з новим перехідним періодом Брекзиту. Про це заявив керівник перемовної групи Євросоюзу Мішель Барньє. Відтак, за його словами, Британія формально покине ЄС 29 березня 2019-го, а фактично це триватиме 21 місяць до грудня 2020-го. Нагадаю, напередодні після кількагодинних бурхливих дебатів Кабінет міністрів Великої Британії підтримав проєкт угоди щодо Брекзит. Тепер його має схвалити Рада ЄС, лише після цього ратифікувати підсумковий документ. Документ зможуть європейський та британський парламент. Кількість жертв пожежі в Каліфорнії зросла до 59. Щонайменше 130 людей вважають зниклими безвісти. Про це повідомляє місцева поліція. Площа займання наразі становить майже 550 квадратних кілометрів. Полум'я знищило близько 8 тисяч будівель. У низці округів Каліфорнії діє режим надзвичайної ситуації. Президент США Дональд Трамп раніше розпорядився надати з федерального бюджету гроші для боротьби зі стихією. Нагадаю, пожежі в Каліфорнії вирують уже тиждень. Їх назвали найбільш руйнівними за всю історію цього штату. Заступницю радника з нацбезпеки США Джона Болтона Міру Рікардел звільнили на вимогу першої леді Сполучених Штатів Меланії Трамп.
і запропонують іншу посаду поза адміністрацією, яку саме речниця президента Сара Сандерс не поточнила. За інформацією американських ЗМІ, Трамп і Рікардел посварилися під час поїздки Африкою у жовтні. Жінки нібито не поділили місце в літаку. Після конфлікту радниця Болтона звинуватила помічників президентової дружини у неналежній поведінці. А от на посаду посла США у Південно-Африканській республіці Дональд Трамп запропонував дизайнерку сумок Лану Маркс. Про це йдеться на сайті Білого Дому. Зокрема, в заяві зазначено, що Маркс розмовляє двома з поміж 11 офіційних мов тієї країни. Серед іншого, жінка отримала шкільну освіту у ПАР, а вищу в Гарварді. Це, мовляв, робить її ідеальною кандидаткою на цю посаду. Серед іншого, зазначає телеканал CNN, Маркс залишається членом гольф-клубу, що належить Трампові. Новітні технології на іспанських пляжах. Пильнувати за безпекою рятувальникам тепер допомагатимуть спеціальні дрони-гвинтокрили. Як саме, Оксана Гашева розповість. Ні, це не іграшковий літак на батарейках. Це новий рятувальник на іспанському пляжі у місті Сагунто. Тепер тут за безпекою відпочивальників стежать не тільки люди, але й роботи. Спеціальні дрони-вертольоти ведуть відеозйомку узбережжя і надсилають інформацію рятувальникам. Електронні помічники можуть навіть рятувати життя. Достатньо 6 секунд після сигналу тривоги, і дрон опиниться біля людини у небезпеці і скине за потреби рятувальний жилет. Ми застосували чимало технічних новинок для оперативної роботи дрону. Наша команда працює над ним ось уже рік. Інженери оптимізували батареї і систему стеження, тож тепер відпочивальники можуть не хвилюватися. Допомогу отримають вчасно. Використання роботів-помічників – гарна новина не лише для відпочивальників, а й для рятувальників. Раніше вони могли бачити берег тільки з одного ракурсу. Тепер же достатньо глянути на монітор, і перед ними відкриється повна картина пляжу. Крім того, нововведення допомагає рятувальникам уникнути помилок через вади зору. Недосяжні для ока ділянки тепер можна побачити на екрані. Передусім, це чудова інвестиція з огляду на дотримання безпеки. Наша головна мета – захистити відпочивальників на пляжі. Корпус дрону виконаний з водонепроникного карбону. Політ забезпечують мотор і 8 пропелерів. Такого дизайну достатньо для правильного функціонування пристрою. Однак зупинятися на досягнутому розробники не хочуть і збираються в майбутньому покращити пристрій. Ми постійно удосконалюємо наших роботів-рятувальників. Кожного року ми впроваджуємо нові технології. Дрони вже працюють довше і точніше виконують накази. Їх якість стрімко підвищилась за зовсім короткий час. Тож, я думаю, у майбутньому ми побачимо такі винаходи, які зараз і уявити собі не можемо. Поки що роботи працюють лише у Валенції та на Балеарських островах. Однак їх виробники стверджують, уже в 2019 році дрони-помічники з'являться по всій країні. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, вже опівдні розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.